Привіт! У 1891 році якийсь німецький інженер вигадав прилад, який назвав таксометр. Це прилад, який обчислював плату за проїзд. Я думаю, що якби він дізнався, що у далекому майбутньому з'явиться машина таксів, які гроші з пасажирів не будуть брати, а навпаки будуть їм їх давати, він би 100% застрелись. Мене звуть Юрій Вер'єрман, і це програма «Таксі». Ми даємо гроші за правильні відповіді на запитання. В принципі, це все, що вам треба знати про програму «Таксі». А, ще одне. Вам треба запам'ятати, як виглядає ця машина, тому що вона на всю Україну одна. Поїхали! Телецентр. Сідайте. Ну, власне кажучи, ласкаво просимо у програму «Таксі». Ласкаво просите. Ласкаво вже запросили. Що таке програма «Таксі», ти знаєш? Походу, да. Смотрел. Тепер прийшов час брати у ній участь. Їдемо зараз на Дорогожичі, відповідаєш на запитання, якщо відповідаєш правильно, то я тобі плачу гроші, коли доїжджаю. Серйозно? Абсолютно. Якщо робиш три помилки, то після третьої помилки я зупиняюсь, ти виходиш і далі в карандаш їдеш сам. Три ошибки, хорошо. Можете мені возле метро остановити? Якщо ти зробиш біля метро, тоді зупиню біля метро. Ну, а якщо ні, то ні. Діла, блін. Хорошо, ладно, постараюсь. Згоден? Да, конечно. Як тебе звуть? Сергей. Сергей. А вас? Гриша. Очень приятно. Дуже, дуже приємно. А звідки ти? Родом вообще из Тбилиси. Да, сам армянин. Вах, вах. Гаумарджус. Гаумарджус. Страшная смесь. Но я вырос в Греции. В Греции? Да. Поехали. Поехали. Чим ти займаєшся? Ну, взагалі-то у нас своє заведення, как бы, ми работаем. Ресторан? Да. Ти власник ресторану? Ну, сімейний, да. Ресторан. Ну, а так я ще преподаю англійську. Ну, репетиторством займаюся, англійського язика. Давай поки що розпочнемо грати, власне кажучи, заробляти гроші. Давайте. Перше легке запитання. Ага. Хто четвертим заліз у рукавичку у відомій дитячій казці? О, знайшли вопрос. Ти взагалі не пам'ятаєш, про що йдеться? Ні, не пам'ятаю, я навіть не знаю. Дивись, що це за сказка така. Можна я позвоню? Дивись, можна, звичайно. Алло, Рафо, короче, я тут на розыгрыш попал, короче, я в такси сижу. Тут такой вопросик. Есть какая-то сказка одна, вроде народная. Кто вошел в рукавычку четвертым? Какая зверюшка? Не знаешь, не в курсе? Алло, без полицаи позвони, зачем ты? Я это и говорю. А Таня може мені позвонити? Попроси, пускай позвонить. Таня не може вже передзвонити. Не, не треба одразу Тані дзвонити. Так, ну все, да, хорошо. О, хорошо, спасибо. Давай, пока. Ну, я тоже думаю, Миш, ну не знаю. Сейчас ответим, будет правильно, не будет, не знаю. Все, давай, Рама, давай. Не знаю, мышь, наверное, четвертая, я не знаю. Твоя відповідь – мишка четвертою залізла. Я, честно, не знаю. Це неправильна відповідь. Упс. Правильна відповідь – лисичка. Да. Мишка. Так, перша помилка зроблена. Давай слухати наступне легке запитання. Опять сказки. Який титул носив Мюнхгаузен? Барон? Відповідь – барон. Я слышав просто барон Мюнхгаузен. Відповідь – барон. Правильно! Да, правильно! Барон Мюнхгаузен, абсолютно вірно. Наливай! Саме головне, все, а ні, наливай не можна. На можна наступне легке запитання. Слухаємо. Отлично. Яка частина тіла може знов і знов відростати у ящерки? По-моєму, хвост. В Греції багато ящерок. Їх, да, немало. Це правильна відповідь. Yes. Дійсно, ще плюс 50 гривень ти заробив. Ага. Поки що одна помилка зроблена на першому ж запитанні, але будемо вважати, що це була проба пера. Да. Наступне легке запитання. Для якої старовинної дитячої гри необхідна крейда та вміння стрибати на одній нозі? В Греції ви так і грали, ну, грали цю гру, але я не пам'ятаю, як навіть її називати. Я не знаю. А нельзя мне спросить у кого-то? А, можно взять другу підказку. Зараз знайдемо хоч якихось людей, давай. Хоч тех. Молодих девушек красивых. Ну, це вже не обіцяю. Ну, дивись, ми просто не можемо доїхати да? дуже далеко. А кого спросить? Так, хорошо. Да, спасибо большое, я тоже все. Подожди, ты не кричи там. Ребята, доброе утро. Или день. Кидаешь камушек и прыгаешь на одной ноге. Как эта игра называется? Классика. А? Классика. Ласики? Да. Спасибо, ты мне друг. Я тебя не... I love черт. Я тебя не забуду. Поехали. Не знали. Оказывается, парень знал. Это хорошо. Спасибо большое другу. Так. Ласики. Ласики? Да, он так сказал. Ласики. Наверное, я хорошо... Ну, я
должен правильно его услышать. Власики. Я приймаю твою відповідь. Єдине, що я з твого дозволу трансформую її в класики, добре? Класики? Класики. Це правильна відповідь. Правильна відповідь. Ну, я чесно кажучи, я не догадався. Це така більш дівчача гра була. Да. Так, да, дівчата в неї стрибали в резинки і в класі. Ми не грали. Ні-ні-ні. Ми не грали в ні, ми мальчики не грали. Все записано. Ви в Греції. Маленькі грецькі хлопчики грали в класіки. Ми тебе заставляли, ми не хотіли цього робити. Да. Розкажи тепер. Все, слухаємо. З яким птахом порівнюють слово, яке, якщо вилетить, то його й не спіймаєш? А як ці називаються ці маленькі... Блін, на грецькому канаріні, а по-русски як же ж буде? Як вона по-грецьки? Канаріні, а по-русски? Канаріння? Канаріні, а я по-русски? Канаріні. По-русски я не пам'ятаю. Блін, як же ж? Спеціально для тебе я приймаю цю відповідь грецькою мовою. Канаріння, англійською canary. Якщо не ошибаюсь. Це неправильна відповідь. А, значить неправильно. Це неправильна відповідь. Російською це канарейка. Ну, да. А приказка звучить наступним чином. Слово не воробей. Вылетит, не поймаешь. Воробей! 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 Как я не вспомнил! Воробей, который играет в ласики. Воробей! Друга помилка твоя. У вас семейный ресторан, ты там чем займаешься? Следим за обстановкой, следим, чтобы всем клиентам было все хорошо. То есть ты менеджер? Да, ну да, администратор, менеджер. То есть бывает обслуживаю людей, мне очень нравится обслуживать людей. Когда поступает заказ шашлыков, готовлю я их, потому что я другому не доверяю шашлыки готовить. Ух ты! Да. Твой секрет идеального шашлыка? На самом деле идеальный шашлык делается, когда ты хочешь покушать идеальный шашлык. Когда ты всем сердцем желаешь покушать идеальный шашлык. Нету никакого такого секрета, что что-то добавляешь, чтобы всем нравилось. Там абсолютно ничего, кроме соли, перец, вот это лука и все это остальное, ничего нет. Главное вкусно готовить. Переходимо до середніх запитань. І середнє запитання. Перше. Як звали відому танцівницю, основоположницю вільного танцю, дружину Сергія Єсеніна? Так. У тебе немає підказок, і у тебе немає права на помилку. Я даже видумывать не буду, даже придумывать не буду. На самом деле, я не знаю. Я честно не знаю. Абсолютно, даже понятия не имею. Подумай. Я с удовольствием. Я не слышал такое. Ты не знаешь? Я не знаю. Ты не будешь вгадывать? Я просто не знаю. Этими историями я не относился. Айседора Дункан. Не чув ніколи в житті. Ні, не слышу. Це третя помилка. Єдине, що я зміг для тебе зробити, це довести тебе до метро. На жаль, ти програв. Було дуже приємно. Дякую, все, виходь. Далі, далі самостійно. Все, давай, па-па. Чого ти не підказував нічого? Ходиш, не записуєш. Все, пока. Давай. День добрый. Добрый. Двигай. Сідай. Гітарджан. Ага. Обережненько. Ага. Все полагається. Все по-справжньому. А я вам скажу, знаю. Напевно, що. Їдете ви безкоштовно. Ну, ви знаєте, коротше, про що. Ну, віддалі, да, віддалі. У вас вокзал, ви там що? На дачу, на електричку. А електрички, вони як часто ходять? Ну, зараз желательно не провтикати. Нібито пробок не має бути у цій порі, так що я думаю, що встигнемо. Поїхали! Перше легке запитання. Скількох козенят обдурив вовк, змінивши голос на мамин? А скільки було? Сімеро, по-моєму. Сімеро козлят було, так. Да. Їх було сімеро. Це була... Правильна відповідь! А, ну, хто був? 50 гривень зароблено. Хлопці, як вас звуть?
Віктор. Артем. Вітя і Артем. Добре. А слухаємо наступне легке запитання. Хто з лауреатів Нобелівської премії на своїй найвідомішій фотографії зафіксований з висунутим язиком? Без варіантів. Ейнштейн. Це взагалі тут навіть взагалі і думати нема про що. Правильна відповідь. Все, правильна абсолютно відповідь. Альберт Ейнштейн. Давайте усі разом на рахунок три зобразимо цю фотографію прямо в камери. Раз, два, три. Слухаємо наступне легке запитання. Хто під час вистави підказує акторам з короткою пам'яттю їхні тексти? А, сидить такой один в будке полукруглой, подценный, суфлер, да, называется. Еще в школе часто говорят, что у вас одноклассники в суфлеры записались, когда подсказывают. Це правильна відповідь! Дійсно, суфлер. І ще 50 гривень заробила. Поки що все легко, елементарно. Хочеться пройти легкі запитання для того, щоб потім вже нормально розібратися з пацанами на середніх і тим більше на важких запитаннях. Наступне легке. Скільки ніг у мурашки? Значить так, у пауков було 8. Ну, да. У муравйов щупальцями, лапками не считаємо, правильно? Значить, 3 сочленения по 2 лапки на кожному. Ітого 6. 6? 6. Правильна відповідь! Абсолютно правильна відповідь! Є іще одне легке запитання, поки що без жодної помилки. Слухаємо наступне легке запитання. Викраданню автомобілів якої марки надавав перевагу кіногерой Юрій Дєточкін? Ну, ми можемо судити о тому, що Юрій Дєточкін – це герой якого-небудь совєтського кінематографа. Відповідно, вибір падає всього на кілька марок. Це «Волга», «Запорожець» або «Жигулі». Совєтський. «Запорожці». «Запорожці» вряд ли, да, це не варіант. «Волга»? Давайте «Волга». Будемо говорити «Волга». Правильна відповідь! Ого! Правильна відповідь! Ми закінчили з легкими запитаннями. Усі 250 можливих гривень зараз на вашому рахунку у програмі «Таксі». Розказуйте, пацки, чим займаєтесь, чим живете? Зараз от працюю в даний момент в кондитерці. Продаємо кондитерку всяку різну. От від печеньок і закінчую конфетами, все це наш. Так, ти чим займаєшся? Теж працюю в фітнес-клубі. Поки що вчусь на магістратурі в Драгоманово. Так. Раніше займався музикою, на барабанах. А ти працюєш у фітнес-клубі ким? Адміністратором. Не прямо, але допомагаєш людям утримувати гарну фізичну форму. Здоров'я. Прежде всього здоров'я. В Україні стає більше здорових, красивих людей. Це факт. Приємно. Перше середнє запитання. Вони по 100 гривень кожне. Скільки горбів у африканського верблюда? Обично верблюдів по 2. Ну, взагалі 2. Как бы, да. Я вообще в Египте был, работал, но это как бы тоже считается Африкой. И верблюды у них, наверное, тоже африканские. Там 2 горба. Трёх не бывает. Рисуют одногорбовых. Не, ну может где-то что-то может мелькало одно. Одногорбовых я точно не видел в жизни, поэтому будем говорить 2. Да. Ваша відповідь 2 горбам є неправильною. А сколько же у него? 1. 1. За великим рахунком ми знаходимося вже біля південного вокзалу. Не будемо їхати на центральний вокзал. Ми туди будемо довше їхати, ніж ви туди добіжите. Логічно? Хорошо. І давайте тоді наступне середнє запитання, щоб ми встигли. У будинку під яким номером жив на Андріївському узвозі Михайло Булгаков? Булгаков, ми ж вроді ходили туди, навіть рядом з входом на гору эту. Ну так, да, там помню. 13-й, вроде. Даже где-то вывеску вроде припоминаю. Відповідь є. Правильна відповідь. Ще Память. Плюс 100 гривасів. Правильна відповідь. Молодці. Йдемо далі. Наступне середнє запитання. Який театральний режисер став відомим в тому числі завдяки вислову «не вірю», який він не стомлювався повторювати своїм акторам? Ай, де це кожен школьник знає. Це ж Станіславський все время говорив. Не вірю. Насправді, ти був би дуже і дуже здивований, якби знав, які елементарні речі невідомі сучасним школярам. Станіславський, це правильна відповідь. Правильна відповідь, ми вже доїхали до південного вокзалу. Ну що, я вас вітаю? Ви виграли! Ви виграли у програмі «Таксі». $550 гривень ви виграли, 450 гривень здачі. Оце от ваші 600 гривень.
50 моєї здачі. Все. Можемо зараз легко і елементарно перетворити їх на 1100. Три конверти, три запитання. Легке, середнє і важке. А якщо відповідаєте, да, множимо на 2. Якщо не відповідаєте, то 550 гривень я собі кладу назад в кишені. Монетку бросим. О! Оце от святе рішення. Решка берем, орел нет. Нет, не берем. Проти монетки я не попру. Тримай, 600 гривень. Спасибо. Як то кажуть, брати поляки, дзінькою бардо. Монетка. Воу. У цьому сезоні програми «Таксі» ми вирішили, що наші українські співаки, актори, вони теж люди і теж мають право взяти участь у програмі «Таксі». Перший у нас сьогодні Діля. Едуард Діля Приступа із групи «Неділя», він же продюсер групи «Астарта». Група «Астарта» нічого не знає про те, що вони беруть участь. Здравствуйте. І вам добрий день. Ага. А тепер голову вгору і це програма «Таксі». Привіт, дівчата. Ну, вибачте, що я вам цей. Привіт. Юля, Інна, знаю, відомо. Неділя про вас розказали в інтернеті, про вас пишуть. І співаєте ви гарно, а наше попереджати. Попереджати – це вже не цікаво. Мене тиліпає з вчорашнього дня. Питання буде задавати. Це питання, що ви такі будете гарні задавати. Різні будемо і гарні такі. Коротше, розказують. Їдете безкоштовно, нічого не платите, відповідаєте на запитання, заробляєте гроші. Дві підказки. Зателефонувати комусь і вийти на вулицю. І право на 3 помилки. Якщо зробите 3-ю помилку, то я зупиняюсь вам виходити. Подивіться, один до сексаган. Отваліть переляк у сьогодні, хлопці. Пожалуйста, зупиніть, вон лікарня, тут десь є. Пізно! Поїхали. Перше легке запитання. Коли саме, за версією Олега Скрипки з гурту ВВ, у клубі будуть танці? Сьогодні. Сьогодні будуть танці. Танці. Точно сьогодні. Сьогодні. Скрипки – це правильна відповідь. Так, ну, дівчата, якщо що, буде за що доїхати. Перші 50 гривень вже заробили. Слухаємо наступне легке запитання. Яку фразу не стомлювався повторювати мультиплікаційний кіт Леопольд? Ребята, давайте жить дружно. Ребята, давайте жить дружно. Ой, які ви молодці, дівчата. А ти хотів вийти посеред моста Потона. Здається, ролі помінялися, да? Дівчата вже взяли на себе основну гру. Ну такі двоє, вони, якщо ти ще чуєш, як вони співають. Ще у нас буде можливість почути, як вони співають у програмі «Таксі». Поки що слухаємо наступне легке запитання. Що військовослужбовці мають віддавати один одному при зустрічі? Честь. Це також правильно. Відповідь. Ще плюс 50 гривень. Бачите, а ви боялися. Слухаємо наступне легке запитання. Який популярний нині соус вигадав кухар герцога де Рішельє під час осади фортеці Майон? Майонез. Вони, судячи з цього, ще й готувати вміють. Майонез. Абсолютно правильна відповідь. Як на мене, дуже гарно йдемо. Можна біля метро Дружби Народів вийти? Що ти все хочеш вийти? Ну ти подивись. Я не хочу позорити. Все нормально. Так, слухаємо наступне запитання. Що робить Лев на заставці кінокомпанії «Метро Голден Мейер»? Не просто скажіть мені, що він робить, а можна показати. Правильна відповідь! Гарчик, ну приблизно так, як тільки що робив Діля. І ще плюс 50 гривень. Це було останнє легке запитання. Як взагалі ваше шоу-бізнесове життя? Дуже класно. Діля нещодавно «Віршолюбики» написав. Що це таке? Це пісні? «Віршолюбики» – це альбом дитячих пісень, які заспівали українські артисти. Це диск, який спрямований на благодійну діяльність. І всі вилучені кошти ми будемо перераховувати або там щось купляти в дитячі будинки. Всі люди, які працювали над диском, я тобі скажу, працювали благодійно. Дівчата, ви про себе розкажіть. Ви співаєте фолк. Так, я співаю з дитинства, це мені привела моя бабуся. Ага. Дуже люблю їздити в експедиції до бабусів, дідусів, записувати фольклор, пісні, казки, обряди. І взагалі весь матеріал, який ми співаємо, ми не
десь там вкрали в інтернеті. Ми все самі записуємо і потім оброблюємо за навпаки, це вас переспівують, деякі видають потім за самі. А ти що, було таке вже? Було вже неодноразово. Ух ти, йолки-палки! А лусні що-небудь, дівчата? Давай, то й там на горі. Ой, там на горі, ой, там на кроті. Перед очима зимове українське далі. Село і великий вовк з великим пузом, який сидить під столом. Дівчата, у вас дуже класно це виходить. Але давайте переходимо до середніх запитань. Нічого, дівчатки, ми вже нормально стрілялись. Перше середнє, ну по 100 гривень. Яке місто заснували два брати, яких за легендою вигодувала вовчиця? Це не буде пишта? Я там не була. Так, я думаю, що я зараз краще позвоню, щоб зараз не облажатися. Як город називається, де волчиця викормила двох братів? Рим? А, ну хорошо, звісно, знайшов римляніна тут. Шоколадку ти вже заробив. Це хто? Це гурт на відміну від, це наші знамениті репери. Зараз після слова Рим я виграю ще 583 гривні. Дякую, давай. Ну що, відповідь? Ну, Рим. Ну. Рим. А до речі, я ніколи не боюсь того, що я чогось не знаю. Правильно, це правильна відповідь. Слухаємо середнє запитання номер 2. Якого кольору кільця на олімпійському прапорі? А на олімпійському прапорі. Чекай. Там здається, олімпійський прапор 5 кілець там. Вони всі різні. Синій, жовтий, чорний, зелений і червоний, здається. Що, неправильно? Синій, я не сказав, що неправильно. Синій, жовтий, чорний. Що я сказав? Зелений, червоний, так? Зелений, червоний. Ну давайте тоді. Білого там точно немає. Відповідь зрозуміла. І це правильна відповідь. Правильна відповідь. Ми вже майже доїхали до Саксаганського. Та якби не реп-індустрія молодіжна, ми б зараз на Римі завалились. Ой, слухай, не прибідняйся, зробили б одну помилку, у вас ще було б дві. Наступне середнє запитання. Яку назву має мідь у таблиці Менделєєва? Іночка. Ой. А чого Іночка? Іночка спеціаліст по хімії? Іночка, так. Да. Мама рідна вискочила з голови. Чекай, ну, H2O – це вода, правильно? Так, вода – це ясно. 4, 3. Берете підказку чи думаєте? 2, 1. Ну, може, помилимось, да? Я скажу так. Тоді, радно. Я не маю відповідь, скажу GU, наприклад. Ні. GU. Да. Діля сказав GU, це неправильна відповідь. Правильна відповідь Купрум. Купрум. Перша помилка зроблена, перша. Нічого страшного, ви всього-навсього не заробили 100 гривень. Зібралося і наступне середнє запитання. Назвіть третю основну гілку християнства, окрім православ'я та католицизму. Католіки. Протестанти, скоріш за все, тому що воно більше взагалі-то православ'я і католіки. Да, більше протестанти, бо тому що там далі йдуть адвентисти 7-го дня, церкви Ісуса Христа, свідчили Єгови, точно це не мормони. Мені кажуть, протестанти. Це протестантизм! Голова не працює. Всі, кого ти перерахував, і адвентисти, це також, в принципі, це є течії протестантизму. Правильна відповідь на ще одне середнє запитання. Ми майже доїхали, ось ми, власне кажучи, і доїхали. Ось у нас Саксаганського, перетин з Паньківською. Ну що, я вас вітаю, ви виграли! В принципі, зважаючи на те, що ми доїхали достатньо швидко, давайте я вам зробив ще одне середнє запитання. Ви все одно виграли, тому що якщо ви зараз помилитесь, це буде ваша друга помилка, нічого страшного не відбудеться. Слухаємо останнє для цієї чарівної групи середнє запитання. У якого міфологічного бога були крила на сандаліях? Міхіліс? Треба ж хоча б людей. Берете підказку, так? Так. Берете підказку. Вперед, на вулицю. Так, не знаю. Яке яскраве видовище? Діля в компанії двох фольк-співачок групи Астарта бігає по вулиці Саксаганського і питається, хто із міфологічних богів носить на своїх сандалях крильця. Курина на сандалях. Привіт. Привіт.
Прибавимо. Гербес. Да, да, все. Да. Пойдем, пойдем, скажем. Да, идем. Гербес, чувак. Гербес. Так, ну что? Мы говорим Гермес. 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 Гермес, так. Поправлю відповідь. Ви виграли 650 гривень. У нас є така нова штука, називається вона «Супергра». Середнє, легке і важке запитання. Якщо відповідаєте правильно, я множу ці гроші. Давайте ж ризикнемо, ми ж як би по житті ризикуємо постійно, а що? Давайте. Давайте. Так. Дік. Давай. Зартуємося, дівчі. Легка у тебе рука чи ні? Що таке? Де саме, згідно повісті минувших літ, знаходилась перша школа на Русі? Школа. 5. Давай, давай, на давай. 4. Я про школи точно не знаю. Айдік типовий продюсер, да? Він каже, давай, давай, давай. Я про школи точно не знаю. Ну, хто його знає, не знаю. Правильна відповідь на території Десятинної церкви. А, да, в Києві. В Києві. Все, пока, да, забирайте речі. Да, да. Шкода, що програли, але що робити? Це програма таксі. Повірте, це далеко не останнє зіркові пасажири у цій машині. Дивіться, далі буде ще цікавіше.